Друзі, всім привіт. Сьогодні хочу з вами поговорити про одну дуже важливу річ, тому попрошу вас, будь ласка, дослухайте до кінця та ну зробіть деякі висновки. Нещодавно з полону повернулося 215 наших захисників та захисниць, і це вже ж заслуга Збройних сил України, нашого народу та нашої влади. Ми всі разом це зробили, і це велика перемога, але є одне но. Зараз у полоні знаходяться інші люди, які теж повинні у найкоротші терміни повернутися додому. І як зробити, зробити так, щоб е, цим людям не нашкодили? Перше, що потрібно зробити, це е, не робити зайвих рухів. Є влада, є представництво генерального управління розвідки. Яке займається конкретно ну, полоненими всі ваші репости, петиції там, публікації в інтернеті не допомагають їм повернутися додому. Вони шкодять, якщо ви не знаєте, де ваші родичі зараз знаходяться в полоні або загинули. Звертайтеся до ваших військових частин, також у інтернеті, там, на сайті Гура, там, інших е, е, міністерств є інформація, коли, куди дзвонити та що питати. Далі, якщо ви зробите пост у тіктоці, е, по типу е, допоможіть знайти там і ще щось, він в полоні, там, ну це ви не допомагаєте, це ви наоборот шкодите сьогодні. Звернулись люди до моєї мами. Та такі, у мене там пропав мій родич у Маріуполі, він, мабуть, в, полон, в полоні. Я нікуди не дзвонила, але зробила е, відео у Тіктоці. Я не розумію, вам ну, підписники потрібні чи родича звільнити? Є телефони, куди можна звернутися, є конкретні місця, куди можна поїхати. Ну, ви розумієте? Я ось в мене дуже багато товаришів повернулося з полону. Я спілкувався з, з ними та питав, як там, що вам, що з вами робили. Так, мені теж підтвердили катування а також мені підтвердили те, що всі репости, всі фото, всі відео та все, що є в інтернеті, потім це все є доказами проти тих людей, які в полоні. Тобто, якщо в інтернеті там є условно, якийсь боєць, його беруть в полон, то про нього не знають нічого. А ви берете своїми там репостами, е, відео, там фото, викладаєте інформацію, що це там сержант, він був снайпером, він був там артилеристом, він там служив, він те робив і все таке інше. Е, е, російські, не хочу матюкатися, бо дадуть бан, ну, зрозуміло хто. Е, беруть всю цю, цю інформацію та використовують проти нього. Е, мого товариша. Який дуже давно проходить службу, йому ну, пред'являли за фотографії, які вже там 7, 8 там 10 років. Ну ви розумієте, а ви зараз, ось цим, всім, ви не робите краще, ви робите гірше. Тому я вас дуже сильно благаю. Якщо ви хочете, щоб якомога більше людей повернулися з полону, є офіційні держструктури. Робіть, як вони кажуть. Ви розумієте, що все це робиться та ну тайно, не тому, що ну вони там не хочуть нікого підпускати, щоб ніхто там не ні піарився чи ще щось, а тому, що так потрібно. Тому що чим менше ціна одного бійця, тим легше його обміняти. Коли ви в інтернеті підіймаєте хайп, що там підпишіть петицію, щоб його звільнили. Да якщо влада знає, що він в полоні, вони вже цим займаються. Але якщо ви піднімете йому ціну, то його о, ви там виклали якусь інформацію. Російські орки такі, а дивися. Він не тільки був там хтось там, а ще й був снайпером і коригувальникам. І він не звичайний солдат. Він там лейтенант. Отже, він знає більше. Він нам бреше. Його будуть ще й катувати, і все завдяки вашим репостам, вашим публікаціям. Я розумію родичів, які дуже переймаються, які там не знаходять собі місце. Ну зрозумійте, це війна, це не те, що тут не треба робити, що ви хочете. Треба робити робити, що вам кажуть. Якщо ви гадаєте, що всі люди, які зараз проходять службу, не хвилюються про своїх побратимів, ну ви помиляєтесь, всі хвилюються, всі хвилюються, але ми всі розуміємо, що наші слова та наші дії в інтернеті не роблять краще, роблять тільки гірше. Тому я, я вас прошу: поділіться цим відео зі своїми друзями, розкидайте його цьому. Зробіть висновки. Якщо ви не знаєте, що з вашим другом, родичем, звертайтесь до офіційних там держструктур. Якщо там нічого, є військова частина і так далі, то поїдьте туди, поговоріть і так. Ну, що хочете. Ну не треба в інтернет е у мережу соціальну викладати всі його особисті дані. Тим самим ви зробите тільки гірше. Ось і все. Робіть висновки. Розумієте? та не робіть дурниць, тому що ми зараз відповідаємо за один одного. Мене вже також, до речі, на Зовсталі похоронили. Е, там у Тіктоці людина збирає собі підписників і всіх хороне отак от підряд. Фотографії викидує, і там помер там, помер там, помер там. Ось такі от справи, друзі. Тому е, пишіть свої питання у коментарі. Якщо будуть цікаве питання, ну, зроблю окреме відео. Ще раз попрошу вас поділитися відео зі своїми друзями, знайомими в чатах. Ваших там там, там Фейсбуці. Ну без різниці. Тому і пишіть ваші питання. Буду вам дуже вдячний за допомогу.